Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Сьогодні о 9 годині ранку у сесійній залі Одеської міської ради пройде позачергова 25-та сесія обласної ради 7-го скликання. На порядку денному питання стосовно бюджету на 2019 рік, цільові програми і концепції містобудування. Також під час сесії розглянуть звернення депутатів. Наші кореспонденти будуть присутні в Одеській міській раді. Більше подробиць дізнаєтесь у наступних випусках новин. О 12-й годині в Одеській національній науковій бібліотеці відкриється книжково-ілюстративна виставка «Незалежна Україна. Державотворчі процеси». Про це під час презентації представлять матеріали, які висвітлюють історичні та культурні аспекти становлення України, особливості національної символіки, події та постаті у боротьбі за незалежність держави. Також нададуть матеріали про різні куточки України, її культуру, звичаї та традиції. Наші кореспонденти відвідують виставку, подробиці у наступних випусках. В Одесі оновлюють дорожню розмітку біля шкіл та дитячих садів. Роботи виконує комунальне підприємство «Спеціалізований монтажно-експлуатаційний підрозділ Одеської міської ради». Про це вчора повідомив директор СМЕПу Віталій Бондаренко. За його словами, за два дні робочі закінчать наносити розмітку на дорогах в Приморському районі міста. Ми запланували порядка 45 тисяч квадратних метрів на весь город. По состоянию на понедельник, можна говорити, на сьогодні зроблено порядка 39,5, порядка 40 тысяч квадратных метров, то есть остается не так много, но весь август месяц у нас, по традиции, как правило, мы занимаемся тем, что мы обновляем конкретно пешеходные переходы, зебры, пеликаны, где они есть на светофорных объектах, возле школ, возле учебных заведений, возле детских садов, ну то есть готовимся к 1 сентября. Одесити візьмуть участь у чемпіонаті світу серед юніорів з плавання. Представляти місто будуть вихованці Одеської спортивної школи «Динамо» Ігор Трояновський та Анастасія Хоміна. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. 17-річний Ігор Трояновський візьме участь на трьох дистанціях батерфляєм – 50, 100 та 200 метрів. 16-річна Анастасія Хоміна виступить на п'яти дистанціях – 50, 100 метрів батерфляєм, 200 та 400 комплексом, а також пройде 200-метрівку брас. Змагання з плавання розпочнуться сьогодні в Будапешті і триватимуть 5 днів. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день 26-28 градусів з позначкою плюс. По Одеській області 24-27 градусів вище нуля. Температура морської води 22 градуси. Вологість повітря в день в районі 50%. Схід сонця о 6:00, захід о 20:00. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».